росою трави молоді, щоб жити з тобою у злагоді. Чи любиш сьогодні ти мене? Дні холодні, човен пливе наш по воді. На тій воді і душі замерзли на холоді. Купаюсь в тобі як в золоті. Хай до смерті човен пливе наш по воді. Мурахами шкіра вкрилася не тільки в мене. І ось настав нарешті час для тих, хто заповнив анкету на участь у «Файному ранку». Людмила, звісно, заповнила цю анкету трішки раніше, але все одно ми дуже раді вас бачити у нашій студії. Людмила Качало, композиторка, співачка, піаністка, авторка пісень. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку усім глядачам. Мені надзвичайно приємно знаходитися сьогодні в цій студії разом з вами. Ну що ж, давайте тоді знайомитися. Розкажіть трішки про себе, коли почали займатися музикою. Я, скільки себе пам'ятаю, чесно кажучи, я все життя в музиці. Mm-hmm. Буквально з того моменту, скільки я себе пам'ятаю. Я не знаю, де є та межа, на якій я вирішила, чи я буду цією музикою займатися, чи не буду. Mm-hmm. Тобто це була музична школа, музичне училище, інститут мистецтв. Не було якогось такого проміжку, де я би могла, наприклад, там, зупинитися і подумати, чи мені варто, чи ні. Ну, по суті, я в музиці. Mm-hmm. А можливо, мама, тато або хтось з рідних був дотичний до музики і таким чином ви також подалися в цю галузь? Ні, батько в мене хімік за освітою, мама в мене модельєр. Класно. Вони до музики не мали відношення. Розкажіть, чи вважаєте ви, що обов'язково для музичної людини потрібна музична освіта? Так, людина, яка... Ну, ви знаєте, як музикант з вищою освітою, я все-таки скажу, що вона потрібна. Uh-huh. Ну, по суті, так, якби, наприклад, лікар сказав, от, чи потрібна музична, чи потрібна медична освіта сучасному хірургу. Ні, досить там подивитися 200 серій серіалу «Доктор Хаус» і все. Класно. Давайте хазуватися, тому що це телебачення, тут можна це робити. Розкажіть, де ви вже виступали, поділіться якимись успіхами, скільки пісень написали? Ну, пісень в мене дуже багато, на декілька альбомів вистачить. І зараз ми з моїм чоловіком, з Андрієм Качалом, записуємо перший альбом наш дебютний. Uh-huh. А на рахунок виступів я б виступала на дуже багатьох сценах, в тому числі європейських. Це були фестивалі в Франції, в Німеччині, в Польщі. Ну, таке саме свіже нещодавно, щоб довго не розповідати. Нещодавно у нас був виступ на співочому полі.
на концерті до Дня міста. І, чесно кажучи, я дуже-дуже була приємно вражена тим, наскільки гаряча публіка зустріла мої пісні. То тернополяни, я вас люблю. Мені дуже було це приємно. Ви кажете, що написали вже дуже багато пісень. Розкажіть трішки про цю вашу діяльність. Як довго ви можете сидіти над написанням пісні? Чи це приходить муза і ви за 5 хвилин можете написати якусь нову композицію? Ну, ви знаєте, воно може бути, скажімо так, по-різному, тому що написання пісні, написання музики немає якихось часових обмежень. Я можу сісти і написати за 5 хвилин, за ніч. Я можу працювати над піснею півроку, зробити, переслухати, вона вже готова до запису, і потім я буквально за 3 хвилини можу все поміняти таким чином. А про що переважно пісні? Ну, є дуже великий спектр різних тем, які я зачіпаю. Ну, в основному ми в піснях, ну, як будь-який митець, чи художник, чи композитор, чи поет в своїй творчості виражає те, що він не може виразити словами. Це якісь внутрішні емоції. І я дуже хочу, щоб мій слухач під час прослуховування моїх пісень кожен бачив щось своє. А хто ваш слухач? Це жінки, чоловіки? Якої категорії вікової? Ну, ви знаєте, от нещодавно мене слухав практично весь Тернопіль. Ті люди, яким моя музика сподобалась, то, по суті, я мій слухач. Зараз надзвичайно велика конкуренція у світі музики. Як вважаєте, як вирізнитися? Як бути унікальною, не такою, як усі, і чим зачепити слухача? Ну, ви знаєте, я особисто не знаю якогось універсального рецепту, я просто думаю, що його направді не існує. Я гадаю, що тут в тому питанні слід бути собою. А чим унікальна саме ви? Ваша музика? Ну, ви знаєте, то чим унікальна моя музика, то вже, чесно кажучи, не мені судити. Я передаю те, що мені приходить і що через мене проходить. А тут я собі не скажімо так, не суддя і не експерт. Давайте трішки поговоримо про життя музиканта. Коли прокидаєтеся, як проходить ваш день? Прокидаюся рано, тому що в мене троє дітей, самі менші 5 рочків, яку треба завести в садочок, і старших треба відправити в школу. Так, тут більше. Але співаєте не рано, тому що вже сьогодні зауважили за кадром, що музиканти так рано не співають. Ну, я вам скажу, як професійний вокаліст, голос до 10-11 ранку, в принципі, спить. Співати не бажано. А впродовж дня скільки ви можете присвятити часу музиці? Знаєте, скажу, весь вільний час. Його у вас багато? Як коли. Чоловік, він також композитор, я так розумію? Так, в мене чоловік композитор, саунд-продюсер, звукорежисер. То ви разом займаєтеся, разом пишете і будете видавати? Чи це окремо ви співаєте, а він лише допомагає вам альбом видати, так? Ні, ну, по суті, виконавець я. Виконавець, так. Так, все остальне то є його робота. Кажуть, музиканти – це такі досить вітряні люди, несерйозні. Можливо, спростуєте або ж підтвердите цей міф? Ну, ви знаєте, поняття несерйозність, вітреність, вона не залежить від професії. Це, скоріше, якісь особисті якості людини, причому негативні якості. Може бути і вчитель вітряний, і лікар безвідповідальний. Я не можу так сказати. Музиканти, навпаки, це досить дисципліновані люди, тому що музика – це дуже велика робота. І, по суті, дитинство – це інструмент, тому що ти знаєш, ти мусиш позайматися. Ти не можеш собі бігати, гуляти, скільки ти хочеш, тому що тобі треба щось зробити. А воно дисциплінує. Як щодо професійного вигорання, чи ніколи не було бажання завершити все це? Можливо, десь вам здавалося, що ви вже не така продуктивна, або ж ще якісь такі думки навідувалися до вас? Ну, слава Богу, мене ще то не торкнулося, тому що я вважаю, що я досить сильна людина від природи. Я вже на сьогоднішній день навіть в тому впевнена. Кажуть, я не вигораю. Кожна людина хвора по-своєму, так, у своїй професії. Можете ви сказати, що ви так кохаєтеся у своїй професії, що не тямите якісь інші, не можете дати ради собі з інших питань, які можуть бути в житті? Тобто ви занадто вузько мислите, чи все-таки є якийсь спектр інших хобі, можливо, у вас є? Ні, ну, хобі і вузько мислити, то, чесно кажучи, вузька діяльність, хай буде так. Вузька діяльність, тому що вузько мислити і займатися безпосередньо направленою діяльністю – трошки різні речі.
Ну, як ви зауважили, таке поняття, як хвора, ну, відносно... В хорошому значенні слова. Може і в хорошому, може і в поганому значенні, але відносно хвора, так, я хвора музикою, як кажуть, на цілу голову. Я себе не бачу в другій професії, чесно кажучи, і немає інших хобі, тому що в мене музика – це і професія, і хобі, і все. І навіть мені бракує часу на то, щоб я приділяла достатньо уваги музиці, я вже не кажу про якісь інші хобі, які просто, ну, а як гадаєте, людина, яка повністю посвятила себе музиці, не має іншої діяльності, чи зараз сучасний музикант може нормально, гарно заробляти? Ну, тут питання заробітку, чесно кажучи... Відносне, так? Так. Залежить від різних чинників. Воно досить відносне. Тут, знаєте, тут є везіння. Ну, музика – це насамперед бізнес. Ну, понятно, що треба щось в нього вкласти, щоб з нього щось отримати. Треба думати, як, що, куди. Ну, це розмова для окремої передачі. Як кому повезе, знаєте? Окей, що на завершення ми від вас почуємо? Я зараз вам хочу показати таку пісеньку, вона називається «Наречена». Ми зараз над нею працюємо, вона скоро... Вже буде в ефірах, я думаю. Це не плагіат Вінника, та? Класно. Займатися плагіатом ми не будемо. Зорі танцюють на вікні, зорі знають шляхи твої, скільки намалювала ти доріг, тільки він переміг лиху долю, сталося тобі, все змінилось з ночі, руки його були. Такі ніжні, наречена біла лілія, ти сама давно про все забула, ангел на крилі любов твою приніс. Наречена біла лілія, на плечі все твоє минуле, та ніхто із них не вартий твоїх слів.